Він отримав шанс навчатись на кухні в крутому ресторані і отетерів від такої можливості. Чи стане духу вихованця тернопільського інтернату Віталіка пройти всі ці випробовування? У спецпроєкті ТСН «Школа виживання» успішні люди навчають складних дітей потрібних професій, аби ті втримались на плаву по закінченні школи. І просто зараз дивіться іспит на чесність. Людмила Бадалян розкаже. Складний підліток з інтернату Віталік Королюк і його кулінарний марш-кидок на кухню модного ресторану. США? В учні шеф-кухарю. Він бачив звичайні продукти. Говорили мені якісь щось дістати з холодильника, знаєте, я не дуже сильно розумів, що іменно. А це як цвіти в могилі. Не виходить, переділює, жарить. Він спрашує, старається. Шанс навчатися 15-річний хуліган дістав місяць тому. Власник закладу Віталій Мариновський за результатами, може, навіть візьме на роботу. Тяжко. Та місяць навчань, і учень уже самостійно видає кілька страв. Допомагає кухарям. Що робити? Потоваришував із персоналом. Йому справді тут подобається. Саме час для випробування. Дві речі, яких ви не пробачаєте персоналу? Кражі. Крадіжки. Крадіжки – це низько. У біографії Віталіка уже зустрічалися непевні моменти. Машину взяв без дозволу і речі деякі взяв. Мені щось так перепонуло, я забув спитатися. Підліток гадки немає. Ми продовжуємо зйомку. Звичайний навчальний день. Раптом на кухні ресторану з'являється адміністратор. Здравствуйте, Віталік. Шок самому на закупи, бо всі начебто зайняті, а він ніколи й не бачив тих устриць. Я не знаю, скільки вони коштують. Вам не дали 1000 гривень. А це більше, ніж знадобиться насправді. По устриці з групою підтримки. Друзі з інтернату часто вештаються десь поруч. Зорієнтуватися в просторі підліткам допомагають працівники магазину, які попереджені. Чек на покупку треба покласти далі від грошей. 590 гривень до оплати. Привіт-привіт! Як справи? Начебто не хвилюється. Чи так здається? Спочатку з'ясувалося, пофігіст Віталік не запам'ятав, що приніс. Міді. Ні. Це устриця. Вона якась. Да. Він витягає з кишені решту. Там всі гроші є. І чек. Я так одразу собою чек взяв, щоб часом. Подумали, що я не обдурив ще щось. Молодець. Сумував за нами? Чуть-чуть. Ну я дуже рада. Молодець. Нормально. Віталій Володимирович. Чесно сказати, дуже сподобався мені. Він вміє поставити на місце. Та він що хоче в тобі виховати? Мужика. Хороший хлопець, я сподівався на гірше. Та всього за кілька годин весь успіх Віталіка повисне на волосині. Навчання в ресторані триває до 3-ї, а до санаторію, де оформлений на літо, підліток чомусь повертається серед ночі. Відчуваємо відповідальність за підопічного і їдемо розбиратися. Туди. Виявилося, ми не єдині нічні гості Віталіка. Хлопці, хто не хоче на телебачення, всім до побачення. Можна обернути камеру? Нічне побачення з дядьком, братом померлої мами Віталіка. Чому так пізно від підлітка не добитися? От можна так підставлятися? Ще не розчитав. Все, більше на жодне заняття ти не їдеш звідси. А як ми будемо вчитися далі тоді? Напорав. Що я тобі зараз скажу, що ти припиняєш участь в проєкті? По-перше, він справді запереживав. Хочу продовжити. Я його покликав до себе, почав з ним спілкуватися, трошки, напевно, жорстко. Вроді більше такого не було. Зрозумів вчасно, бо попереду іспит. У Тернополі святкові вихідні. Біля озера гуляють тисячі людей. Ресторан повний. Для відвідувачів подарунок. Усіх нагодують млинцями. Готуватиме наш Віталік. Просто в залі.
Ми перевіримо не тільки кулінарні здібності, а й стресостійкість. Почути правду з перших вуст. Що сталося? От, Віталік, от які зараз є нюанси? Не знаю, щось плитка не хоче. Міняємо плитку. Та шеф нервує не менше. На голках і адміністратор клієнти мають бути задоволені. Там якась масло було непонятно, почала горіти. Давай. Все погано. Все добре. І руки тряслися, і не розумів, що з ним робиться, але це нормально. Я як нагинав голову, щоб пудрою посипати, то все, я бачу, як в мене все стікає. Нарешті діло пішло. Потім ще раз хотіло ще один зробити, ще комусь подати. Дуже страшно. Все, Віталік, іспит здано. А що скаже ресторатор? Незважаючи на те, що ти мене підвів по своїм приїздам, незважаючи на те, що ти не зовсім розумів, куди ти попав, ми вирішили тобі подарувати такий кітель. Я би хотів, можливо, навіть, щоб ти його поміряв. Це неймовірно. Такий фартух, мене аж так все всередині піднялося. Ні, красиві, сподобалося. Ой, не фартух, а не в кожного є на кухні кітель. Можна це продовжити? Так, іди працювати. Добре, дякую. Віталік почув головну фразу цього проекту. Хто захоче тут, буде з нами постійно. Для нього це має бути таким, якби, знаком довіри. Після літньої школи молодого бійця, в яку ми влаштували Віталіка, він без проблем вступив до профучилища. Щодня після занять вчиться в ресторані. Робота в цьому успішному закладі вже не така і примарна перспектива. Планую собі таке, що треба відповідати за свої вчинки, вчитися далі і просто добиватися своєї цілі. Все буде добре. Людмила Бадалян, Ігор Сулій, ТСН, 1+1.